Вогонь миру з Вифлеєму вже в Ужгороді. Традиційно його передали пластунам Закарпаття, скаути із Словаччини. Вже 3 роки поспіль через ковід, а потім війну передавали різдвяний вогник на кордоні. Цьогоріч зустрілися у греко-католицькому кафедральному соборі. У нас є невеличкий ювілей цього року. 5-та річниця від того часу, коли нам словаки перший раз привезли вифлеємський вогонь сюди, в кафедральний собор. Скаути Словаччини кажуть, вогонь отримали з Австрії. Вогонь доправили в Австрію, у місто Лінц, а звідти – в Словаччину. Сьогодні ми прибули в Україну. Також наші скаути повезли вогонь в Польщу. Для нас це дуже важливо – бути нині тут. Ми віримо, що скоро настане мир в Україні. А традиція передачі Вифлеємського вогню шириться світом ще з 90-х років, об'єднує не одну країну. Вифлеємський вогонь береться в місці народження Ісуса Христа, в Вифлеємі, і в спеціальному боксі переправляється в Австрію, тому що цю традицію започаткували, власне, австрійці. І далі скаути з цілого світу з'їжджаються в одне з міст Австрії, і далі кожен від свічечки цієї величезної запалює свою свічечку. І так Вифлеємський вогонь шириться світом і доїжджає і до Австралії, і до Аргентини, і до решти країн. Завдання пластунів Закарпаття – доставити вогонь в інші міста України. Софія вестиме вогонь миру у Мукачево. Переконана, Вифлеємський вогонь має неабияку чудотворну силу. Цей вогонь для мене символізує мир, добро, щастя, свободу для українського народу і розвиток, який дає нам запал в душі, щоб ми всі вірили і знали, що перемога прийде. У кафедральному соборі часточка вогню стоятиме до Різдва Христового. Кожен охочий може взяти і оселити вогник з місця народження Ісуса Христа у себе вдома.